Шановні учасники нашої зустрічі, низько. Я перед тим, як би зачати, я хотів би сказати, що як ініціатор тої зустрічі мав би представити я Валерій Падяк, доцент, кандидат наук, доцент-магістр Пряшівського університету. Я ся родив тут в Ужгороді, ціле моє життя пройшло в Ужгороді. Але останні 13 років я роблю вже в Пряшівському університеті. Акурат туди ми отворили кафедру русинського язика і культури. Вона ся курто так називає ІРЯК. Інститут русинського язика і літератури. Кафедра була повишена в своєму статусі, стала фактично інститутом. Так, і в якійсь мірі гордість нашого Пряшівського університету. Минулий рік ми мали публікацій 200% від того, що би мали зробити. Можете представити, що много публікацій робимо. Значить, наш інститут робить і як педагогічний напрям, то значить студенти вибирають собі русинське відділення в комбінації з другим, там, приміром, може бути українською, російською, білоруською, хімія, фізика, математика, мальовання, а так далі. І вони приходять на наш інститут, де ми викладаємо їм історію карпато-русинської літератури, культури, язика, починаючи від Кирила і Мефодія 9 століття, коли Кирило і Мефодій прийшли на нашу землю і принесли нам і Святое Письмо, і принесли з тим і язик літературний, і культуру. І кончаємо тим, що тепер випускаємо і книжки із сучасної русинської літератури, із кодифікованого русинського язика. І в рамках от тої роботи ми теж робимо і книжки за наших русинських будителів. У Пряшеві ми не розділяємо пряшівські писателі і ужгородські писателі. То значить, що суть писателі наші подкарпатські, і є наша культура, і фактично ми стараємося зробити максимально, аби сокотити нашу культуру, сокотити наші пам'ятки, сокотити наші літературні твори. Нам є що робити, представте собі, що і ця книжка, ці твори, повір, 135 років не перевидавали. От коли молодий чоловік низько, просто патріот України, хотів прийти до бібліотеки і сказати, дайте мені книжку прочитати про Євгенія Фенцика. Пам'ятник стоїть, а прочитати йому повідять, а не є такої книжки. До вчора могли так повісти, бо я вже порозносив до ті книжки по 5 бібліотек в Ужгороді, тепер даву на бібліотеки області теж, і даву на бібліотеки центральні в Україні, бо і в Києві, коли треба, і у Львові люди ся інтересують нашою культурою. Так що фактично ця книжка буде представлена у многих бібліотеках, хоча й тираж є 300 фалатків. Я мушу повісти, ми теж маємо проблему, ми не можемо випускати ті книжки масово. Я вже не говорю, що перевезти хоч 100 фалатків через границю, то знаєте, я в куфри йду, несу 10 фалатків, як правило, раз за раз. То мені 10 разів треба до Ужгорода прийти, щоб привезти 100 фалатків. Але я вирішив так, знаєте, що ми якось аби зробити нетрадиційну презентацію тої книжки. Перше, я все хотів би подарити книжку людям, котрі ся інтересують, котрі проявлять тільки ініціативу, що прийдуть на таку презентацію. І ще я подумав, знаєте, ми робимо презентації десь в бібліотеках. То правильне діло, коли в зимі, цей щик, коли ми можемо у теплому провести презентацію. Але фактично у ці дні ся родив Євгеній Фенцик. Він ся родив 5 октября, а то значить, що ми прийшли на його день народження, аби показати, що ми славних наших будителів, внуки, правнуки будителів, не забуваємо за нашу літературу, не забуваємо за нашу культуру. І то фактично є така мотивація, коли і я хочу повісти, що я з великою радістю подарив кожному із вас один фалаток творів Євгенія Фенцика. Тут, знаєте, я б сказав один фрагмент із мого життя, коли я проходив, а тут говорили, каже, той пам'ятник Фенцику, то є Степан Фенцик, він був політичний діятель, знаєте, вже а не пройти, прочитати, що то є Євгеній Фенцик. Фактично, що ми забуваємо за нашу культуру. Велике щастя, що сокотився пам'ятник Фенцикові в Ужгороді. Представте, в Ужгороді був один з найліпших пам'ятників від Олени Мондич,
котрі були в світі поставлені. Таких пам'ятників є лише два. Один обстав у Пряшові, то пам'ятник нашому будителю Олександру Духновичу, акурат у тому варуші, де покоїться прах Олександра Духновича. А другий був в Ужгороді. 7 метрів була окраса Ужгорода, площа була Томаша Гаріка Масаріка, і там стояв пам'ятник від Олени Мондичової Гаріку Масаріку. Представте же, ніч із того вже не сокотило. І лем пам'ятник Євгенію Фенцику. І от люди деколи хотіли би дещо знати за Фенцика, але вони не мають шансу знати. Бо кіть було дещо опубліковано, і деколи було опубліковано, то фактично де воно є? Воно є в архівах. Воно є, Бог знає, може, по один фалаток деяких газет, цих старих видань у людей на руках, але приміром, одна лемповість опублікована була у 78 продовження у новинці. От представте собі, що прийшлося ходити до Львова, до Ужгорода, до Пряшева. І дякуючи тому, що ми маємо низько веб, фактично, бібліотеку, так, Рутеніка, чи ми називаємо її Лібрарі, Русинська, Русинс Лібрарі, до Будапешта, і щоб позбирати їм одну повість докупи. Бо там є такий фрагмент, а в другій бібліотеці такий фрагмент. І воно затяглося на кілька років, але все була така, знаєте, якби віра, що нам вдасться то і зробити. От коли ми робили ту книжку, ми порахували, що у Фенцика коло 200 творів. У цій книзі ми даримо нашому читателю 3 книги, тобто 3 твори. 2 повісті і його п'єса «Покорення Ужгорода». Кожна річ низька є класикою нашої літератури, нашої культури. «Покорення Ужгорода» було написано тоді, коли Ужгородська духовна семінарія, а вона ся знаходила у нашому замкові, коли духовна семінарія відмічала своє 100 років. І от у той час Євгеній Фенцик написав повість «Покорення Ужгорода», де фактично показав молодим семінаристам, що ви тепер у стінах замка. А ви не знаєте, що було тут в 9 столітті? А в 9 столітті то був князь Лаборець, котрий боронив нашу землю, котрий віддавав своє життя за нашу землю, за наших людей, за нашу будучність. Шкода, але Фенцику не подарилося перевидати свою п'єсу на Подкарпаттю. Бо тоді така була ситуація, що львовська газета «Слово» прийняла од нього рукопис, печать, і я мушу повісти, вона вийшла у тих 10 числах львівської новинки «Слово» на першій стороні. Ви собі представте, коли львовський інтелігент отворяв раз на тиждень новинку «Слово», і на першій стороні було Фенцик, «Покорення Ужгорода», його визначна п'єса. Так що тепер ми фактично її перевидали, і кожен, хто хоче прочитати за князя Лаборця в інтерпретації Євгенія Фенцика, а князь Лаборець то була сама популярна тема на Подкарпаттю у часи 19 століття. Інтересно, що першим почав писати словацький писатель Незабудов, Носак Незабудов, котрий приходив до нас, то як інтересувався життям на нашій землі, він приходив і написав перший Лаборець. А позад нього і Кралицький, і Олександр Гомічков, і ставайте, хлопці, поближе, і Кралицький, і Олександр Гомічков, і другі писателі. До кінця Іван Сільвай написав «Львоборець» поему, де каже, що Лаборець то маленько неправильна вимова слова Львоборець. Вже в нього ім'я було Львоборець. Але то вже друга історія. І ще два твори, котрі нам подарило завести до тої книжки, то 2 повісті. От представте собі, що від того часу 125 років
1891 рік і 1895 рік, коли п'єси були, коли повісті були написані. От того часу ані одна повість не була перевидана. Нігде. Якби сте хотіли знати, де ви знайдете то. Перша повість називається, автор називає так скромно, Євгеній Фенцик, я мушу повісти, був такий невисокого росту, скромний дуже був священник, мав добру родину, народилося в тій родині 13 дітей. Фактично, вшиткі Фенцики то одна велика рідня, котра пакся породичала із Фірцаками і Ференчаками. Також вшитки, то ті люди, котрі низька, ми називаємо, многі з них, вони фактично славні потомки і Євгенія Фенцика, і Степана Фенцика. Степан Фенцик, ми знаємо, що теж визначна постава, і досить часто путають, бо кажуть, що то Степан Фенцик, так то не Степан Фенцик, а то є Євгеній Фенцик, і пам'ятник був поставлений у маю місяцю 1926 року в Ужгороді. Акурат був поставлений ініціатором, одних з тих ініціаторів був якраз Степан Фенцик. Бо фактично Євгеній – то його стріко. І хотів про свого стрика зробити чим веце. У ті часи іще були архіви, не кивані архіви Євгенія Фенцика. Коли пам'ятник відкривали, тут сиділа у першому ряді, справа, як будете позирати, сиділа старенька така жона, то була іще вдова Євгенія Фенцика. Але коли Степана Фенцика розстріляли, родина ся напудила. І в Чинадієві спалили ушиток архів Євгенія Фенцика. Просто боялися, що завтра прийдуть за даком із них. От така печальна історія з архівом. І низька, коли ми щось хочемо знайти. Ми деколи була проблема знайти одне письмо Євгенія Фенцика. Знайшлося декілька, коли він переписувався із Будапештом, ясне діло, прекрасно знав мадярську бесіду, мадярський язик. Прекрасний, у нього стильний мадярський язик. Він прекрасно знав російську бесіду, видимо з його письма. Він прекрасно знав німецьку бесіду, німецький язик. Що інтересно, що коли він вже став, бо ми знаємо за нього, за поета, за драматика, за публіциста, знаємо за нього і як за прозаїка. Літературознатель – один із перших професіональних літературознателів на Підкарпаттю. На кінцеві 19 століття лишив нам многі твори, приміром, очерк словацької літератури. Ви собі представте, у 19 столітті, на кінцеві 19 століття, появляється очерк словацької літератури, де Фенцик заводить поверх 40 фамілій словацьких, визначних словацьких писателів. Хто тепер знає за то? А от чеських писателів очерк, а от великоруських, як він пише, російських писателів, починаючи від Ломоносова, Пушкіна. Але найголовним літературним його твором, літературознательним твором стала його очерк карпаторуської літератури. До теперішнього часу ушитки наші історики літератури, культурологи, ушитки, коли їм треба вивірені точні дати, котрий писатель десь родив, колись родив, обертаються до твора Фенцика. Але він іще з того часу, як був виданий у новинці, а пак був виданий у календарьові, так називаний місяцюслов ужгородський, поза тогося ніде не перевидавав. Ніде. То значить, що йдуть до архівів, глядають ті матеріали, але низька фактично стоїть задача перевидати і то-то. От я ще, обося нитка не урвала, я хотів би ще за цю книжку сказати, що туйлем 3 твори із 200 творів Фенцика. Ясне діло, тут дві, то ті повісті Фенцика, котрі ми позбирали по крихтах. І то повісті «Ніще духом» і повість «Учитель Неборак». Дві найвеликі проблеми, які інтересували Фенцика у його житті. То є проблема свого народу, його національна орієнтація, обися не стратив народ у тому морі асиміляції,
і друге то є школа. Діти мають у школі учитися у народнім, у своєму язикові, не у штатнім державнім язикові. То значить, ми любимо, треба повісти, що Фенцик був великий патріот Мадярської держави, Угорської держави туди говорили. По ньому обстали многі вирази, котрі він, коли він пише, що я патріот Угорської держави, я люблю Угорську державу. Але то та любов не завадила йому критикувати угорський уряд, говорити за те, що є біди, за те, що є нещастя. І от і повість «Учитель Неборак» за освіту, де вказує русинського вчителя молодого, котрий хоче робити кар'єру, ясно, кожен молодий хоче робити кар'єру, і вчитель нараз попадає у ті часи міленіума, 1000 років угорської держави, і нараз кажуть, поміняй свою фамілію Баранчишин, і він нараз міняє Бараньфи. А то значить, що відкривається йому путь до світла, уже його кожен урядник тримне за свого. І на кінцеві він фактично приходить до тому, що, але помогла йому молода, красна русинка, котра оповіла, Баранчишина любити буду, а Бараньфі – нігде. І мусив поміняти орієнтацію свою. І ще ліпше є повість «Ніще духом». «Ніще духом» – це фактично повість за нашого священника. Ви знаєте, що на селі у нас два авторитети – священник і учитель. І от автор бореться за нашого священника, аби він ся не асимілував, аби він не перейшов на бік другого народу, аби не став тим інструментом асиміляції на селі. І от він показує на одному боці учителя, котрий фактично асимілується і перестає бути русинським патріотом, а на другому боці він показує священника, котрий твердо стоїть на своєму, кличе людей русинських, а якраз це мода. Уже у угорському світі ми видимо, йдуть вибори, так, підкупають тих депутатів, кандидати у депутати підкупають свій електорат. Там нічого не поміняло, я хочу повісти за послідних 100 років. І ми видимо того патріота, котрий фактично стоїть за свій народ до самого кінця. Що би я ще хотів повісти по Євгенію Фенцику? Життя його пройшло, знаєте, по селах, так як у кожного священника. Причому не любили його в Ужгороді, зато кожних 10 років, коли лемся, вже якось, знаєте, ліпше стало жити, десь якась копійка з'явилася, його метали на дальший. Родився у селі Мала Мартинка, отець його теж був священником і лишив по собі добру пам'ять у селі, бо фактично за Фенцика відця був поміняний дзвони у сільській церкві, фактично докуплений дзвін у сільську церкву. І Фенцик фактично, як ішов з такої родини, людей, де були патріоти, то фактично він ціле своє життя був і патріотом, і просвітителем, і добрим пастирем. І ще є одно, за що би можна було говорити за Фенцика, а за то практично ніхто не знає. Знаєте, на виїзді із Ужгорода у нас є пам'ятник Еганові. Еган – визначна постава. Чоловік, котрого ми знаємо як чоловіка, котрий фактично допомагав нашій верховині. От це представте собі, що тим чоловіком, котрий зачав ту верховенську акцію, був Євгеній Фенцик. То було таке маленьке чудо. Мати Євгенія Фенцика була дівоча фамілія Фірцакова. І Фенцик, котрого з одного села там, до Дусина, до Порошкова, перед тим ще було, і ще дві були фари, де він був, аж до Горінчова. І от представте собі, що в 1891 році єпископом стає Юлій Фірцак.
Юлій Фірцак – визначна постава нашої історії, культури. І от Євгеній Фенцик, я ще не розібрав до кінця, тепер чекав ще матеріали за Василія Фірцака. Фактично, я так думаю, що то буде отець Юлія Фірцака, щоб я вчитку родословно узнав. Але факт, що Євгеній Фенцик, котрий був на 3 роки молодший чи на 4 роки молодший від Юлія Фірцака, котрий став єпископом, вони були близькі родичі по мамі, по Фірцаку, по мамі Фенцика. І от Фірцак покликав Фенцика до Ужгорода. Фактично, Фенцик став частю тої великої консисторіальної ради при Мукачівській греко-католицькій єпархії. І ще до того, в 1885 році Фенцик на свої гроші заклав новинку, яку він називав, ми знаємо, як? Лісток. Так, ви представте собі, що він сам фінансував, він сам був менеджер, він сам був організатор того, він сам ходив в Ужгород до типографії, рішав ті всі проблеми. Коли тираж упав до 30 фалатків, 25 фалатків, то вже було практично, він був банкрот, як говорити, з теперішнім часі. Але він продовжував видавати ту новинку. Дякуючи тому, ми маємо низько многі інформації, котрі є в його новинці. І от в 1885 році, а Егон прийшов до нас аж в 1800, Егона вбили, або він умер в 1901 році на Лаському березі в Ужгороді. А ще за 15 років до того, за 13, Євгеній Фенцик, як публіцист, почав писати і публікувати статті за нашу Верховину. То ті всі статті є, їх треба йому публікувати. Він почав говорити не лише за біду, бо фактично казали, а знаєте, то народ такий лінивий, а вони лимби пили, а то п'яниці самі. Насправді, фактично, він говорить за те, що соціально-економічна система в угорській державі була неправильна. Зато люди, котрі займалися землеробством, не мали землі. І зато люди фактично мучилися на тому, у рамках того безземелля. І от він не просто означив ту проблематику, він почав говорити, як треба рішити. Він перший, хто почав говорити, що в кожному селі треба, щоб була кузня. У кожному селі треба, щоб у корчмі були наші люди. Бо корчмарство – це була важна соціальна проблема, але чехи по 1920 році добилися того, що викорчували то зло. Бо корчмар є корчмар, він не може рішати, як банк, застави робити, брати в заставу землі, а корчмар таке міг собі дозволити. І що саме інтересне, що коли Юлій Фірцак став єпископом, коли він приблизив від тебе, дякуючи тому, що Фенцик розумів на тій проблематиці, він його приблизив. От Фенцик був той чоловік, який у клювик єпископа Мукачівського поклав ту ідею помочі верховенському люду. І так фактично появилася от та ідея верховенської акції. Поза того, Юлій Фірцак написав письмо, і як то був міленіум, 1896 рік, а я мушу повісти, що в моєму домашньому архіві обстав протокол першої стрічі, от я був тепер у парламенті в Будапешті, вони ся чудують, що у них не обстало. Першої стрічі русинів у парламенті Угорщини в 1897 році, коли вже єпископ Юлій Фірцак у парламенті почав говорити, що треба щось рішити, і на ту стрічу, от протокол мавучи, я можу сказати, прийшли міністри, прийшли урядники високі, прийшли депутати, вони їх називали аблегати, так, аблегати мадярського парламенту. І от в результаті того вшиткого фактично вони обернули увагу на проблеми наших русинів. І поза того вже прийшов міністр економіки, і міністр економіки, так як він був на цілою угорську державу, він поручив то Егону.
Зато ми знаємо Зегана, а ми ніч не знаємо. Тепер наш русинський активіст Фірцак у Румунії проявив ініціативу і хоче той архів, який я маю у себе у моїй бібліотеці, хоче факсимільно перевидати, бо там з кожного русинського села старости писали письмо в парламент, де казали, в чому проблема уставному, в чому нижніх воротах, то значить, то приблизно, я не знаю, 140 сторін, то вважайте, кожне письмо 4 сторінки, то приблизно, я не знаю, 50, може, чи 40, то ті письма там. По-мадярськи написані, але підписувалися хто як міг. Хто крестик ставив, от, приміром, мій родич поклав крестик, бо не знав, а він був бірів, так, написано біру, але писати не знав, так клав крестик. Ну, що інтересно, що підписувалися і жиди, теж писали в парламент і були в'єдно з русинами. От то треба дослідити ті матеріали. Так от, і ще одна фактично сторона життя Євгенія Фенцика. Позирайте, поет. Прекрасний поет. Я сподіваюся, що далі книга, яку ми запланували, тепер то буде 520 сторінкова книжка, де буде великий розділ за поезію Євгенія Фенцика. Євгеній Фенцик почав писати перший свій стих «Загнав, коли вчув», а він був студентом вищої семінарії, духовної семінарії у Віднєві. І коли він чув, що в Ужгороді наші інтелігенти туди заклали першу русинську новинку, яка називалася «Світ», нараз почав писати стихи, і пак почав писати прозу, і пак почав писати публіцистику до тої новинки. Він є поет, він є прозаїк, він є драматург, він є публіцист. Ми можемо говорити за Євгенія Фенцика як за літургіста, бо він видав і учебники літургіки. Він був педагог. Фактично, в тих школах, які були на Подкарпаттю, діти училися по учебниках і оригінальних, і перекладних. То, значить, учебники мадярських авторів, котрі були перекладені для наших шкіл. Значить, він педагог, він є публіцист. І Верховенська акція, і многі другі вопроси, які Євгеній Фенцик рішав в своєму життєві. І от вшиткого того ми не знаємо. Знаєте, деколи хочеться плакати від того, що Кибилем Фенцик був єдин такий. Усі в серії ми тепер видали Анатолія Кралицького у 19-му році. Визначний наш монах з Мукачевського монастиря, 1835 рік, 1894 рік, який фактично написав поверх 450 творів. Тепер я достав нові матеріали з віденських архівів, де вже третю книжку Анатолія Кралицького будемо за 2 останні роки перевидавати, бо все, що він писав, коли в 1860-ті роки заганяв до Відня, до Львова, коли до Петербурга заганяв, до Києва заганяв. От многое сто десь там було опубліковано, але ніде не було опубліковано й вдома. І от то все треба вертати. І всі в серії на другий рік має вийти і роман, не роман, а твори, там буде роман і оповідання Емілія Кубика. А що ми знаємо за Емілія Кубика? Емілій Кубик – автор першого романа, нашого романа, русинського романа. Емілій Кубик, ще коли був священником Мукачевської єпархії, фактично Пряшівської єпархії, то єпископ Мукачевської єпархії, вони повіли, що треба знайти гроші і видати його 4-язичний словник. Цей 4-язичний словник був виданий в Ужгороді в 1903-4 році, я не пам'ятаю. Але Емілій Кубик вже пішов робити священником до Пітсбурга, далека Америка, Варош, Маганой, індіанці і білі по-разному говорять, Меганой Сіті, Маганой Сіті. Мушу повісти, що я був там, я ходив по тих всіх містах. Емілій Кубик в Америці став нашим писателем. Він написав і видав перший русинський роман. То був 1915 рік. Тут зазвідайте, хто знає? Ніхто не знає.
Ніхто не бачив. От тепер наша, я мушу сказати, що роман ми його вже транслітерували. Емілій Кубик написав його кирилкою. Але в Америці наші русини основали сама популярна русинська новинка була «Американський руський вісник». Але русини були демократи. Знаєте як? Кажуть, тобі як хочеш, щоб та газета хочеш купити в кирилку, це латинськими буквами. Ну і наші русини многі купували латинськими. Вийшло так, що 2/3 тиража видавалося тої новинки латинськими буквами, просто буквами латинськими, а 1/3 кирилкою. І Ганич, редактор американського руського вісника, убідив Кубика, щоб Кубик переписав роман латинськими буквами. 3-томний роман, то приблизно «Війна і мир» Толстого. Він то переписав. І коли ми тепер взяли той роман, значить, я сів і кажу, тепер треба то вертати назад. 10 років я вертав назад латинські букви на кирилку. Вже то готове, так що надіємося, що за рік буде в нас і Емілій Кубик. От хочеться, деколи, знаєте, тяжко тої мислі, що кілько інтересного, кілько цінного родилося на нашій землі, які ідеї. Я вже говорив, хто в нас знає за Янковського? Ніхто практично не знає за Янковського. А Янковський видумав першу сінокосилку в світі. Хто б подумав, вже не американці, не, я не знаю, німці. Тут у нас в Хуському районі, я коли позирав то ті креслення, 6 варіантів сінокосилок. Туди, коли люди з косов ходили, а він уже... Але американці забрали то, без патента то все було вказано, бо він повістив у Париж на світову виставку тих найліпших досягнень. Американці взяли, пофоткали, одвезли через океан, почали випускати на заводах собі американські сінокосилки, зробили файний бізнес, цілий світ купував, бо то американське ноу-хау, а то ноу-хау ся родило у нас в Хуському районі. І вже не кажу за Олександра Духновича, за Олександра Павловича, за Феодосія Злоцького, за Юлія Ставровського-Попрадова. А далі в 20 столітті теж цілі генерації нашої інтелігенції ми мало видаємо, ми мало читаємо, ми мало знаємо за наших людей. Що можу, то зроблю. І з цією книжкою, то вже послідною, теж була дилема. От, а як видавати? Вона ж теж мала проблему, як Емілія Кубика. Але вона була написана російською кирилкою. То значить, тут і російські букви. Але російські букви читалися на руби, читалися по-русинськи. То значить, ніхто би не прочитав в Ужгороді слово «хліб», «хліб». Ніхто би не сказав читати, писати, говорити, бесідувати. І нам прийшлося, чесно мушу повісти, іще раз переписати твори, котрі були російською азбукою, фактично переписати на сучасну русинську азбуку, котра дуже близько стоїть від української. Є нашої, як українською чи русинською, має читатися як є. А така буква, котра в російському читається як є, у нас вона е. А і у нас токить із точкою, а то коли російської «и». То значить, що ми цілу систему, і на кінцеві тої книжки є правила транслітерації. Треба прочитати правила транслітерації, аби порозуміти, що як це красно читається наша книжка. Ніще духом. В селі Заломах готовилися для освящения нової церкви. Старенькая деревянная церковь не только обветшала, настолько обветшала, что в ней уже трудно было совершать богослужение. Заломляне видели это и уже сами приходили на мысль, что нужно сооружати новую церковь, що соорудити дерев'яну церковь не дозволить духовне начальство, о том заломляне знали, но и сами прекрасно поняли, что лучше создати Богу
что лучше сооружати новую церковь. Прекрасно, що лучше создати Богу храм із твердого матеріалу, із камня. Ну от так Фенцик сформував такий літературний стандарт, так його треба читати, зато ми і зробили принципи транслітерації. І ще раз хочу подякувати кожному із вас, що ви вшитки стали учасниками дня народження нашого визначного будителя Євгенія Фенцика. Я думаю, що 26-го року то ще не раз не було такого нашої якоїсь стрічі активістів. Лем-туристичні групи підходили, може, дехто по одному приходили. І я буду радий, кожен із вас, хто достав ту книжку низька, як презент і як пам'ять за те, що ми низько були на дньові народження нашого Євгенія Фенцика. Ви візьмете деколи ту книжку в руки, дещо з неї прочитаєте, дещо будете знати. Ну, а коли будуть деякі ще вопроси, то ясне діло, що будемо далі робити, видавати книжки, видавати нові деякі твори і розширяти наше розуміння, що таке наша культура. Як би хто що не говорив, але вона багата. Вона є класична, центрально-європейська культура, котра має вшиткі черти, такі як має словацька література, мадярська, хорватська література, сербська, польська, я не знаю, кашубська, нижньолужицька, кого ще не назвав їм, румунська і другі центрально-європейські народи. Так що прийміть від мене тут красний дарчик. Ми з любов'ю підійшли до того, що наші писателі мають мати файні книжки, також постаралися, і дизайн був добрий. І ще хочу повісти, що постаралися і наші спонсори. То не було до Фенциком пов'язано, але колись ще у 2003 році була така ідея, я то виказав нашому спонсорові Стівенові Чепові, що файно би було мати галерею. І тоді прикопчався до тої ідеї Володимир Микита і хотів видавати, ну у нього були сімейні обставини, і туди Володимир Микита сказав, знаєте, ми якраз на пішохідному мостові зустрілися, він каже, я вам підкажу доброго художника. І ми зустріли з Василем Скакандієм, і фактично ціла серія 50 визначних карпато-русинських писателів, визначних карпато-русинів, писателі, церковні діятелі, художники і так далі, вона тепер є в тих образах. Ми видали то на інтернет, щоб кожен, хто хоче, най собі бере, най собі хоснує, а кому треба аж, я не знаю, 2 метри на 2 метри, та можемося постарати, щоб знали за наших. До кінця то єдиний портрет Фенцика, котрий обстав, представте собі. Єдиний. Іншого не знаємо Фенцика. Добрі, дякую красно кожному з вас.